Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Зустрічайте, вчителька вокалу у дітей Наталія Бурик з Сумщини і школярка Марія Максимова з Запоріжжя. Цього року я закінчила школу і насправді довго не могла зрозуміти, що мені робити далі. Але спільно з батьками ми все ж таки прийняли рішення, що я буду вступати за кордоном. Але я обов'язково повернуся до своєї рідної України, буду розвивати свою незалежну батьківщину. Все, я набрав команду, мала! На другий день війни 1+1 та «Голос країни» запустили такий флешмоб, як музична оборона. Я не змогла стояти осторонь, мені хотілося кричати, та й зараз кричати про те, що відбувається, щоб нас почули. Ми намагалися зробити усе можливе, тому зараз дуже мріємо про те, що вам сподобається наш виступ, що ви хоча б на хвилинку усміхнетесь, адже ми щиро віримо, що вже наступної весни наші вишневі сади обов'язково розквітнуть вже у мирній Україні. Так, дівчата, тільки любов, тільки пісня. Я вас дуже люблю. Баночка вишневого компота і не смішно шота. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив години. Дивишся, всіх хочеш залишити. Любов, яка прийшла на тому тижні, ти кажеш, ми з тобою схожі, але не суміжні. Якщо тебе хвилює, скажі, ваше ця. Моя сливка і вишня. Які ж вишеньки! Мені дуже важко буде обирати зараз, тому що, якщо ми кажемо про Наталію, то вона сама викладач. І коли ми кажемо про Марію, вона ще тільки починає свій шлях. Я б вас обох взяв би далі, але... Я хочу надати шанс дівчині, яка дуже потребує цього. А іншу я забираю під своє крило, і ми будемо з нею займатися, як і з іншими учасниками, а може і поза межами цього проєкту. Честь від нашої команди виступати в проєкті «Голос» має Наталія. Марія йде зі мною працювати.
Якщо її не вкрадуть, звичайно. Наталя продовжує участь у шоу. Наталю, ми тебе вітаємо. Вітаємо. Сонечко моє, мені так було важко це зробити. Ти так класно виступала. Вибач мене, будь ласка, і не ображайся, якщо можу. Будь ласка. Просто зараз крадіжка для Маші Максимової розпочинається. Ой, Маша класна. Крадіжка закінчилася. Я здивована, що вона не прийшла. Машенька. Вона дуже крута дівчинка. Зараз тобі всі поаплодують. Всі поаплодують зараз. І під оплески шалені. Я хочу ще сказати. Скажи. По-перше, для мене це дуже велика честь стояти зараз на цій сцені, тому що співати з найкращими музикантами нашої країни, що може бути краще для справжнього вокаліста, для такої ж мрійливої людини, як я, не дивлячись на те, що шлях у цьому шоу закінчується, але для мене реально. Ти класно виступ. Класно. Дуже велике дякую всім, хто створює це шоу, всім глядачам, всім продюсерам, які реально хочуть донести, що в світі головне просто вірити у краще. Молодець. Моя Зайка. Молодець. Маша Максимова. Я люблю тебе. Ти молодець. Давай. Да? Да. Точно? Да. Другий за. Справа в тому, що кожному з трендерів, я розумію, наскільки важко зараз обирати, але місць мало, у нас тільки два місця. І ми з задоволенням віддали це останнє місце тобі. Ми хотіли побачити, чи ти дійсно цього хочеш. І ми побачили, ти цього дійсно хочеш. Дуже хотіла, браво! Дуже дякую, я просто... Маш, ти просто маєш розуміти, що на тобі зараз дуже величезна буде відповідальність. У нас є дівчина Марта, яка чекає батлу з тобою, і ми... Дуже сильно раді, що ти в нашій команді. Це така дуже позитивна, мила і, я би сказав, дуже щира учасниця. Дякую, що ви дали їй другий шанс. Яка хороша, Маша. Відправляйтеся за лаштунки, нам вас чекає Юра. Ох, у мене зараз дуже два сильних. Дуже два сильних вокаліста. Можна ще я обніму цю людину і вас разом? Я думала, що вже місця закінчилися, все, я їду додому. Думаю... Ви хотіли побачити мене, чи ти справді готова боротися. Тому що в нас дуже сильний учасник, і ти повинен це розуміти. І буде непросто. Дивись «Голос країни» о 21.00 на «Київстар ТБ».